тихо вокруг. Тільки не спіть, борсук. Вуха свої він повісив на сук. Мяу! Мяу! На короні, на короні! Ти що, больной? А, це ти? На рибалку пора. Ой, забув. А правда, що у полнолуния всяка нечисть збирається і робить безобразія? Так, і хвалтує льолика, а потім поплюжить і ще й нівичі. Слухай, тут такий сом, прямо сомоса. Сам бачив. А ти вудочки взяв? Вудочки для істончів. О, ловись, рибка большая. І очень большая. Отвоти! Алло! Ну шо, вперед! Алик, у нас две перспективы. Ад и рай. Если рванем ад, то в рай нас примут вне очереди. All inclusive, понимаешь? Обкурились наркоманы. Бабах, бабах. План Барбоса. Пора спасать землю. Анзай! Я Джаба. Я бачу. Ви шпіон? Ви хотіли помішати мій грандіозний план? Ні, ми компанія Бетмен і Супермен продаємо хрустящі палочки з огоньком. Пробник безплатно, прошу, скуштуйте. Перцю маловато. Що? О, ріди, о, могучий Джаба! Халявий капут! О, стоп! Вітаміни тройної перегонки! Мама ділала! Після первий і второй перерывчик небольшой! Молодець! Жаба! Ну, на коня. Господина! Алик. О, великий, о, могучий Алик, сделай вселенную счастливой. Нема проблем, хлопці. Льются песни, льются вина. Дженермерла Украина. Ти диви, американці на нашому місяці свій прапор поставили. Это какая наглость! Исконно украинский месяц! Это однозначно! Хозяйничает, как у себя в Ираке, понимаешь? А ну! Goodbye, Америка! Да я не буду никогда! Хоп-хоп-хоп, сильно хоп! А мы летаем! Ой, тихо-тихо, аккуратно! What is this? Одна родина за столом, одна калина за вікном, і Україна Ти ж гості! Ти ж мене позориш, боже мій!